Осторожно, двери зачиняются. Наступный припадок – Белорусский банк. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца у адзіных прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок – Белорусбанк. Наступний припинок – Дивани Бреста. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Дивани Бреста. Нагадуємо, після об'яви про те, що двері зачиняються, пасажиру заборонено увоходить в автобус і виходить із нього.
Наступний припинок платіжний комбінат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок платіжний комбінат. Припинок платіжний комбінат. Наступний припинок автобусний парк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок автобусний парк. Подрихтуйте проездные документы для контроля. Выход будет проводиться раз передние двери. Припинок автобусний парк. Концевий припинок.